чується й дивний звук. Мені здається, чи я оглух. Встаю на ноги і бачу сон, що кожен ранок я сплю до двох. Чищу зуби, гладжу штани, в думках я мрію про чіпцани. І кожен ранок в мами питаю: "Ой, очима не зрозумів, чому я тут і хто це всі. О Боже, в школі і це не сон, сиджу і мрію про свій айфон. Але я не проти сюди ходити, школа це не тільки вірші зубрити. Тут можна